будь ласка, доручення пункт ГОСПу і повертати старої долини на ту саму дорогу на Оболоні. Це територія міста, це місто. За Європу і там є поворот, далі є маленький місток. Там вже зараз утворилася на дорозі яма, причому яма глибока, десь сантиметрів 20 глибини, яку не можна об'їхати, тобто двостороннього руху практично немає. А місток сам за конструкцією такий, що він звужує, власне, там маленький кутічок є, який обтікає церкву старої долини. І ну, буквально спадуть морози, може сніг, це можна зробити, замотати до ями. Я доповню до того, що говорить Микола Миколаївич, бо Івана Григорівна в добре в цій ситуації. Стосовно того містка, там терміново треба буде цей місток міняти, справа в тому, що перший стропи дуже маленький, і коли страшні повені, то вся дорога, вся вода тече дорогою і заливає ті будинки, куди знаходиться продуктор, до речі, і такий фармбік проживає. Ми бачили, які страшні повені були. І там треба ВСО робити реконструкцію, крім того, що таку траншею робити біля ЄСПНК, СІМА, щоб зменшити ті проблеми. Дякую, Мирослав Степанович, вам говорить Микола Миколаївич, і тут керівник, кому ГОСПу, він то записав, і ми візьмемо до уваги.